Четвертий фронт з вами. Так. Вашого мікрофону є. Так, це слухай. Я. Слухай. Йо. Живу не по шаблону, кидаю замість слова тону. Ми фантоми заливаю повно, щоб ти відчув, хто за стиль п'ється кровно. А не так, як інші, натираю язиком мозолі на чиї шопі, чи перефразую в іншій обробці. В дисбалансі стою я і ти, а пацани сидять на трансі. Не чекайте кращі часи, їх не буде. У буде тюди простіші за змістом інклюден. Все по порядку всюди, тільки в нас не як людей. Крути, не крути, а так все рівно не буде. Краще забуде, посуди, тільки по оболонці досі. Не те, що всередині, но на першій порції. Диспропорції видаються пісні, альбоми. За наші кошти цінують тих, хто в рості. Шо, в шоці? Да, в шоці. Слухай. Не по шаблону, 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 клав на моду, не по шаблону, не по шаблону, не по шаблону, клав на моду, не по шаблону, клав на моду, не по шаблону, клав, не по шаблону, не по шаблону, клав на моду, є.